стяг Національного олімпійського комітету України підняти. Прапори України та Олімпійських ігор підняли у Запоріжжі. Цьогоріч на змаганнях у Парижі область представлятимуть два спортсмени, розповіла легкоатлетка, бронзова призерка Олімпійських ігор 2012 Олеся Повх. Це Парвіз Насібов з греко-римської боротьби і Вікторія Кесар – стрибки у воду, тому що так стало, що дуже складні умови для підготовки в нашій країні, бо всім відомо, що війна порушила багатьом плани. Обов'язково буду дивитися ці виступи наших спортсменів і сподіватися, що коли вони все ж таки, мабуть, візьмуть медаль, то приїду зустрічати їх на залізничний вокзал. Мені дуже радісно буде вболювати за наш вид, бо я вже 4 рази була тренером збірної команди олімпійської на Олімпійських іграх. Коли ми виступали, українська команда, скажімо так, то завжди мої емоції переповняють така радість, таке ожидання, що все буде добре.